Добрий вечір красному товариству у такому красному місці, у красний час. Дорогі гості і друзі Франкового дому, ми сьогодні зібралися, як ви бачите, навіть не в домі, так, а біля дому. Всім нагадаю, що Франків дім ось там, але тут він теж стає дедалі більше Франків. І нас це надзвичайно тішить. Сьогодні маємо чудову оказію підтвердити цю тенденцію, щоб у Франковому домі було ще більше франкового і франківського, оскільки маємо другу бесіду із циклу, яка має дуже-дуже франківську назву «Мій і Смарагд». Розмови про вічні цінності в епоху постправди. Ідея цього циклу належить, прошу переказати обов'язково, Ігорові Медведеві, який сьогодні, на жаль, тут поруч УКУ організовує, тобто, на щастя, організовує літню школу, але не годен до нас доєднатися фізично. Тому моя місія сьогодні дуже скромна. Можете вважати мене сьогодні офіційним заступником Ігоря Медведя. І перша бесіда відбулася недавно, думаю, що багато хто із вас був присутній. Це була бесіда про свободу. І головним героєм цієї бесіди, головним нашим співрозмовником – був Мирослав Маринович. Людина, яка репрезентувала ту генерацію, яка знала надто багато вимірів свободи і несвободи. Людина, світогляд якої гартувався у дисидентському русі. Темою сьогоднішньої зустрічі ми обрали також ціннісну категорію. Ми будемо говорити про гідність. Одразу скажу, що тема виявилася чомусь, всупереч моїм сподіванням, досить таки епатажною. Я не міг собі уявити, що це так, тому що зверталися до нас прямо і опосередковано, і то казали, що тема негідна, то що співрозмовник якийсь не такий, як треба. Але мені здається, що тяжко вигадати кращу тему для того, щоб сьогодні про це поговорити, і тяжко вигадати кращого співрозмовника, оскільки кому говорити про гідність, як не людині, яка свій світогляд значною мірою завдячує тому, що ми тепер називаємо всі разом революцією гідності, людині, яку ми знаємо як відомого літературного критика, одного із тих критиків, які ще не перестали читати книжки. Бо в тій професії є багато людей, які пишуть про книжки, але не всі читають. То ми маємо справу з критиком, який таки читає книжки, і говорить про книжки, і пише про книжки, але не лише про книжки. Тому що він також один із небагатьох, для кого це література – це більше, ніж книжки. І література – це певний досвід, зокрема, досвід прямостояння, досвід гідності. Отже, маю честь представити вам нашого гостя Богдана Пастуха, відомого літературознавця і критика, кандидата філологічних наук, доцента кафедри теорії літератури і порівняльного літературознавства Львівського національного університету імені Івана Франка. Отже, Богдан заземлить нам тему на літературному ґрунті, а потім ми від того ґрунту відштовхнемося, оскільки просто небо взагалі добре говорити про гідність. Тут якось більш гідно почуваєшся, ближче до Бога. Це і більша загроза, звичайно, коли поводишся негідно. От. Але ми так не будемо поводитися, правда ж? Отже, Богдане, запрошую тебе до слова, будь ласка. Якщо ви дозволите, я буду сидіти, так? Якщо... Я насамперед хочу подякувати Богданові, організатору цієї сьогоднішньої розмови, про те, що він мене запросив, але знаєте, коли він попросив мене, аби я прийшов сюди і провів цю розмову, так, спробував поговорити, він окреслив тему гідності. І знаєте, я спочатку був трохи ошелешений, оскільки поняття гідності – це поняття метафізичного порядку. І мені було складно якось визначити певну лінію цієї розмови, в який спосіб можна витворювати доказову базу, оскільки гідність – це річ доволі релятивна, так, в сучасному світі, в світі, коли розмови дуже часто рухаються поверхнями речей, не входячи в їхню суть. Але з якимось часом я почав міркувати про те, як би можна було би це зробити. І мені одразу пригадалося, коли я ще, будучи студентом,
До мене потрапила одна дуже цікава книжка, і вона фактично зробила великий переворот в моєму уявленні про книжки, про життя. Це була «Естетика Шиллера». І, власне, він в цій книзі пропрацьовує цю тему, він пробує про неї міркувати, і я би хотів би зараз, починаючи цю розмову, відштовхнутися, власне, від тих тез, які він там осмислює. Мені здається, що от класичний німецький погляд на це поняття, він є фактично фундаментом, з якого можна стартувати в цій розмові. Отож, гідність. Що це є таке? І далі я спробую перейти на те, як вона може проговорюватись в літературі і як, власне, література може умовлювати це поняття і в якому стосунку стоїть автор і, власне, текст в понятті гідності, як вони впливають один на одного, наскільки голос автора може бути визначальним і наскільки життя його може визначальним бути по відношенню до текстів. Звідки береться довіра до авторського голосу? Мені здається, це дуже значимі речі в цьому моменті, от в цій розмові. Я не буду дуже довго говорити, так, я просто спробую зробити певні направляючі. І це буде десь близько, можливо, півгодини, можливо, менше. І потім ми перейдемо, і мені би дуже було цікаво послухати про те, про що ви скажете. Оскільки це слово ми дуже часто чуємо з сторінок мас-медіа, з екранів телевізора, але мені здається, що в це поняття люди вкладають абсолютно різні значення. Отже, в цій книзі Шиллера він змальовує такий дуже цікавий епізод, він мені просто вгризається в мою візійну мою свідомість. Він говорить там про стоїка, який відчуває голод так само, як і хробак, який корчиться від голоду під його ногами. Але він каже про те, що стоїк може вирішити, терпіти йому голод чи ні. А хробак цієї свободи вибору не має. Він абсолютно буде йти за покликом цієї природи, за покликом того, що виставляє йому природа. Стоїк може відвернутися від природи і вирішити терпіти цей голод. І, власне, на цій картині, мені здається, це дуже базовий момент в понятті гідності, це поняття вибору. Іти за покликом природи, за цим call of the wild, так, дзвінком природи, або відмовитись від нього, піднятись над нею, піднятись над її викликом, відштовхнути її від себе і війти в свободну вольову лінію тоді, коли людина вирішує, як їй бути далі, як їй бути от в певному тому чи тому, в тій чи тій ситуації. Отож, потрібно разом з тим говорити про те, що, власне, класична німецька філософія, вона окреслила людину як людину подвійну, як людину, яка в собі по замовчуванню, по іманентній її природі має два начала. Вона має начало метафізичне, трансцендентне, так от те, що ми називаємо духовність, і має начало природне, те, що ми маємо тіло, так от і в блискучому романі «Підмогильного місто» там є така теза, хіба можна бути вільним, коли маєш тіло. Тобто тіло як спосіб заволакування людини до земного, відривання його від метафізичних, від певних духовних практик. І тут потрібно говорити про те, що, власне, вся природа модерного розуміння людини – це оцей конфлікт між тих двох начал. Ми бачимо це і в романі «Підмогильного місто», ми бачимо це і в улюбленого для підмогильного письменника Анатолія Франца, портрет якого висів у нього над столом в романі «Таїс». Так? Оцей конфлікт, він фактично є рушійною силою сюжетно-композиційної дії в модерних романах. І можна це доводити не тільки від романів Підмогильного, а й до модернізму, який існує станом на тепер. І от, власне, опанування інстинктів моральною силою – це свобода духу, а її вираз в явищі ми називаємо гідністю. І іноді, коли
гідність полягає сама в собі, коли вона постає в речах так, як вона постає, а людина намагається надати від себе її гідності, це виглядає кумедно, і це в комедійних сюжетах прозирається дуже, дуже часто, коли людина називає речі так, як вони є, і коли людина називає речі, які є вже гідними, і вона намагається до них долучитись, це іноді створює комедійні ситуації. Наступну тезу, яку я хотів би зараз окреслити, це теза, знову ж таки, яка йде з настовку християнства, яка також пропрацьована в модерних творах. Оця теза, яка є головною тезою в християнстві, любимо ближнього як самого себе. Це фактично фундаментальний засновок християнства. Вона, в принципі, в собі ця теза, вона має оцей трагізм християнства, який пропрацьований віками. Тобто є я, є суб'єкт, є інший суб'єкт, і я ніколи не можу наблизитись до нього повністю, я ніколи не можу полюбити його так, як себе. І ось цій дузі любові, в цій напрузі, і є і заснований цей трагізм християнства. Ми ніколи не можемо наблизитись до суб'єкта так, як ми можемо наближитись до себе. Наступна теза, про яку я хотів би говорити тут, це теза про довіри до голосу автора. Якщо говорити про літературу, так, то ми розуміємо, що література, от роман, так, або поезія, це насамперед мова. Якщо автор не має своєї мови, там, де прозирає його сутність, Бюфон казав, стиль – це людина, так, от стиль я перевожу в рамки мови. Якщо людина не має цієї мови, так, то фактично немає твору як такого. І це дуже важливо, тому що саме тій іманентній автору мови ми можемо довіряти. Ми не можемо довіряти кліше, ми можемо довіряти тільки тому, що виставляє автор з дуже суб'єктивного, внутрішнього, розглибленого світу. Немає цього світу, не показаний в мові, нема автора. І це також, як на мене дуже... дуже важлива теза. І якщо пропрацьовувати її далі, так от виходячи, наприклад, на сучасний темпоритм поезії, є, наприклад, поезія сучасного авангарду, поезія, я до прикладу скажу, абсолютно суб'єктивного, поезія Андрія Підпалого, де він намагається вивести дуже своєрідну мову, яка не є абсолютно конвенційною. Тобто, це нагадує, знаєте, белькотання дитини дуже часто. От дитячий крик, коли вона спохоплюється і вона намагається назвати предмет, і цей предмет в називанні народжується, так, за Мартіном Гайдегером. Ось там вона і є правдива. І мова дитини, чому ми кажемо, вона дуже чиста, оце белькотання, так? Тому що вона має внутрішній закон, вона зовсім не є конвенційна. І це народжує між читачем і між автором певний момент довіри. Тому що як крик дитини, так і белькотання її, воно не в'язано в жодну конвенцію, воно не має правил. І ми не можемо перекласти цю поезію, але ми чуємо дуже довірливі ноти цього письма. І, власне, от намагання відламати, відсікти кліше мовні, намагання відсікти конвенційну мову, зашорену, закатану, якій вже не вірять. Так, це мова... Можна говорити про мову українського радянського соцреалізму, коли мова є певною мірою адаптаційна до політичних якихось явищ, ми їй просто не довіряємо. І цей момент довіри до голосу, він також дуже, дуже важливий. Також ми знаємо, що в епоху постструктуралізму так з'явилося оце, можна води? З'явилося ось це поняття смерті автора. І воно, знаєте, зрозуміло, що воно існує в досить такому, це така провокаційна теза, так? Тоді, коли всіх вже, ну скажімо так, я сленговим словом скажу, дістав біографічний метод, коли біографічний метод перестав працювати так, як він працював в епоху позитивізму, долучаючи до літературознавчих практик, дуже серйозний, фундаментальний, так би мовити, оцей світ, так, світ поза тексту. То з'являється ця теза смерті автора, але мені здається, що вона в теперішньому часі працює вже трохи по-іншому, ніж вона працювала
працювала, наприклад, в 80-х роках. Після 14-го року, як на мене, смерті автора в принципі бути не може. І я трошки далі спробую про це говорити. Тези смерті автора, тези як провокації. Вона не може існувати, і я трохи далі про це скажу. Отож, також важливо мені говорити зараз і про те, що впливає на оці буремні точки довіри до голосу автора. Як автор прозирає в своєму тексті не тільки в стилістиці, але і як його досвід, як його спільна життєва сила з читачем впливає на довіру до цього читача. Можу говорити про те, що ми всі знаємо про постріл хвильового собі в скроню. Окрім того, що цей постріл закінчує існування модерного письма в Україні, окрім цього закінчення, луна цього пострілу, вона фактично лунає над текстами цього автора. І тому письмо хвильового сприймається значно різкіше. Ти розумієш, що з погляду Філістера, так, цей випадок пострілу, він є абсолютно абсурдний. Але питання, чому відбувся цей стрибок в абсурд? Чому він зробив це? Хвильовий міг стишитись, він міг відійти, він міг не робити те, що він робив. Але цей постріл доводить нам те, що фактично людина, перебуваючи в такому контексті абсолютно абсурдальної дійсності довкола, вона по-іншому чинити не може. Чому вона чинить так? І хвильовий зробив це в такий спосіб, як нібито він уявляв, що в світі насправді існує справедливість. Хоч він бачив, що вона кожної мить перманентно вислизає з його з рук. Оцим пострілом він зупинив цю справедливість, і вона для нас є довірою до його текстів. Дуже важливою. Оцей лунт цього пострілу. Коли Карамазов говорить, що нашу літературу злили, революцію злили в унітаз, і коли в нього через оці буріння, так, через дуже розглиблене відчуття сум'яття, що все те, що він зробив, воно не досягло ніякого результату, і від цього величезні, страшні головні болі, він б'є головою об шафу і намагається, бодай, в такий спосіб вгамувати цей біль. І я розумію, що це правда, я вірю хвильовому, я не можу йому не вірити, бо це ось так, і цей постріл це доводить. Тобто в цьому моменті гідність автора і гідність тексту, вони сплетені в один такий композиційно-чуттєвий сюжет, який ти відсікти один від одного не можеш. Вони єдине. І тут в цьому плані зрозуміло, що довірливість, вона виростає також і від поведінки автора. І це є дуже важливо. Разом з тим можна говорити, я можу називати величезну шерегу авторів, так, які не просто текстами, а які своїм життям доводять достеменну істинність свого письма, своїх суджень в цьому письмі. Я нагадаю вам, наприклад, блискучого російського автора Варлама Шаламова. Який це різкий стиль, наскільки там це квітка правди, вона настільки різка і колюча, і ти коли читаєш, ну не можна просто не повірити, тому що ти розумієш, що це письмо, знаєте, крику бараків, крику людей, які вішалися в тюремних бараках на гнилих бинтах. І ти відчуваєш, що все те, що говорить Варлам Шаламов, йому не можна не вірити, тому що все те, що сказано, це все пройдене, це абсолютний емпіричний досвід, і це дуже важливо. Дуже важливо, коли голос автора, він не просто, знаєте, він не просто говорить, але він і своїм життям стверджує те, про що він пише. Знаєте, я от вам так трохи відійду від цієї теми. Колись, будучи в університеті працюючи, там потрібно було їздити на такі по районах, по школах, і розповідати... Профорієнтаційні зустрічі. О, дякую, Богдан. Профорієнтаційні зустрічі називаються. Потрібно було їздити по районах, по школах, ну і дітям, старшокласникам казати, ми от вас такому навчимо, у нас отаке вчать, приходьте в наш простір, нашу академічну, спільноту. І ми вас тут навчимо такому. І от там був такий момент, ми приїхали, я зараз не пригадаю, в яку це школу, якась районна школа десь в горах, зараз точно не згадаю, де це було.
І мені треба було йти в 10 клас і розповідати про поезію 60-х-70-х років. І от я відкриваються двері, мене заводить вчитель, не пригадую, чи зауч, заводить мене в цей, значить, клас. А там третина учнів, хлопці, 10 клас, такі спортивні, і вони так розсілися, значить, ззаду. І я бачу, мене оголошують, оце прийшов доцент Львівського університету Богдан Пастух, він вам зараз тут буде розповідати про поезію. І я бачу, як ця іронія в них. Я сам був такий, я прекрасно розумів, я відчував, що вони відчувають тоді, коли мене завели. І я це бачу, як в них ці такі іронічні посмішки і така зневага. Що це доцент прийшов? І вона, цей зауч мене залишає там в класі, виходить, зачиняє двері, і я сам на сам з ними, значить, з цими людьми. І я думаю, зараз мені почати цитувати Голубородька, так, чи Павличка, просто засміють. Засміють, і ще й не ясно, будуть крейдою кидати, чи чимось. Тобто, я опинився в такій, знаєте, ситуації, такого вибору. І я думав, як мені, на які точки мені натиснути, щоб вони почали мене слухати. І знаєте, з чого я почав? Я почав говорити про пробитий заточеною ложкою в зоні живіт Валентина Мороза. Я почав говорити про вітамінний салат, який збирав Василь Стус в таборі. Я почав говорити про те, коли Стуса виводили з карцера на прогулянку, Василю Овсієнко, то Василь Овсієнко з товаришами з подвірного снігу зліпив його бюст, і в такий спосіб вони намагалися показати: Василю, ми з тобою. І от коли я почав їм це говорити, отакі якісь речі дуже драстичні, матерія, ось воно тут, я бачу, вони раз – все, і вони вже тут, вони вже зі мною. І я зрозумів, що в тих хлопців є своя гідність, просто треба підвести до цього. Я почав говорити про ці моменти, а потім я перейшов на поезію Голубородька, я перейшов на поезію Григорєва, і ми провели бездоганно цікавий час, просто безнадійно цікавий час. І я зрозумів, що їхня важливість – це важливість довіри до тексту. Вони хотіли зрозуміти, а чому Стус так пише? І для того, щоб показати, яка гідність живе в текстах Стуса, потрібно показати, що Стус зробив для того, щоб вона там виросла в цьому, так би мовити, в цьому просторі, так, в просторі його літературної свободи. І тут разом з тим, я б також хотів говорити про... Я так розумію, що зараз аудиторія така зібралася, і вона прекрасно розуміє, що я не мушу зараз тут розповідати абсолютно очевидні речі, так, про якісь тексти, наприклад, там, Світлани Кириченко, так, Раїси Мороз, дякую, так. Вони всі відомі, так, і ці спогади дисидентів відомі, але мені дуже важливо зараз сказати, знаєте, про те, що я коли читаю, це абсолютно мій суб'єктивний феноменологічний досвід, я коли читаю тексти спогадів українських дисидентів, включаючи ж Мирослава Мариновича «Всесвіт за колючим дротом», включаючи Миколу Руденко, так, який родом з Луганщини, з Сутогана, це така частина аграрна Луганської області, у мене є абсолютна довіра до написаного. І разом з тим я розумію, що у нас в українській сучасній літературі, даруйте, я вже буду говорити про те, що мені дуже близьке, у нас в сучасній українській літературі про цю епоху українського конформізму 70-х-80-х років практично немає романів. Тобто засновки є, можна говорити про те, що блискуче це зробила Оксана Забужка в романі «Музей покинутих секретів», там один з історичних етапів, там є три етапи, так, от три, так би мовити, три корпуси історії, і в одному з корпусів вона зробила дивовижну роботу художню.
У нас, але разом з тим, знаєте, у нас є останні бажання Євгенії Кононенко, у нас є 10-й рядок Степана Процюка, але я розумію, що в принципі, в засновку це все не те. І мені дуже, мене дуже хвилює, і мене дуже муляє, чому немає цього роману. Чому ніхто не покаже велике епічне полотно, не засудить, знаєте, не засудить, не скаже. Ми не були в тих, так би мовити, ми не були в тих реаліях, ми, скажімо так, таким словом, не нюхали параші, так? І ми не можемо зараз робити чіткі етичні осудження цих людей, але в принципі показати наступним поколінням, показати моєму поколінню, що насправді відбувалося, це було би дуже важливо. У нас немає свого Тадеуша Конвіцького. От ви подивіться, що є в Польщі. В Польщі відбулася реальна люстрація. Там сказали люди, ось так отак, в університетах, ті, хто були доцентами за радянського часу, вони всі відбули люстрацію, абсолютно всі. У нас немає Тадеуша Конвіцького. Чому його немає, я сказати не можу. Це, очевидно, дуже складна розмова, і вона заслуговує іншого часу, цього місця, бо тут все-таки простір свободи, простір... Так, але це все-таки дуже, дуже складна тема. І знову ж таки, Тадеуш Конвіцький, так? Я читав його, бо був переклад Андруховича на початку 90-х років, він був опублікований, здається, в журналі «Всесвіт», але я читав переклад Божени Антоняк от в видавництві «Урбіно». І це був роман, який сколихнув, я був, знаєте, під ковпаком цього твору дуже, дуже довгий час. Я просто дивувався, як можна так писати. Там я для тих, хто не читав, там, одним словом, такий посередній автор опозиційний, до нього приходять його товариші і кажуть йому про те, що ти мусиш себе спалити перед будинком культури, тоді, коли там будуть виступати партійний істеблішмент. І він погоджується на це. І от цей весь роман – це історія одного дня. Ранку і до вечора, коли він його палить, цієї людини, яка знає, що вона спалить себе увечір перед цією будівлею. Історія його любові, він закохується там в дівчину, і ці якісь такі інтимні переживання. Але там є один такий дуже сильний епізод. Він приходить в квартиру, де йому мають дати бензин, і мають дати хороші сірники. І там на ліжку лежить старий каторжанин, Аківець. І він не знає, що йому робити, у нього дуже велике сум'яття, і цей твір, знаєте, він постійно, я зроблю це, не зроблю, зроблю оці перелами людини, жування себе, дуже складний такий глибокий світ, де він не знає, я переступлю цей поріг чи не переступлю. І він переходить, і він приходить до цього чоловіка, а він паралізований. Старий каторжанин, який відсидів дуже багато років, і от він лежить перед ним як великий авторитет духу. І він питається в нього: «Скажи мені, діду, що мені робити в цій ситуації?» І той відповідає: «Ти сам знаєш». І відвертається головою до стіни. Ну це там є такі моменти, я хто не читав, я дуже пропоную прочитати, мощніший твір, дуже могутній. І от, власне, в цих моментах самого підпалу також визирає гідність. І я розумію, звідки вона береться. Вона береться з того, що Тадеуш Конвіцький був безпосереднім бойовиком підрозділів АК. Так, АК. Ось, оці от моменти теж дуже важливі. Я також, тобто момент, коли людина піднялася над тим. В принципі, з погляду Філістера це все абсурд, так, але він робить цей крок і він відривається від своєї природи, і це є гідність, і ця гідність, вона розпоширюється в тексті. Я знову ж таки хочу нагадати, чому я вірю письму Василя Голобородька. Молодий поет, збірка якого лежить в видавництві, і ось-ось-ось має вийти, його викликають в партком, здається, в якусь таку структуру комуністичну. І кажуть, значить, або ти зараз підписуєш листок про співпрацю з органами КДБ, або ми знімаємо поезію, знімає. І він відмовляється. Він міг вчинити так, як чинило там, 90% людей Радянського Союзу. Але він відмовляється, і починається величезна череда соціальних провалів.
це є армія на півночі, і потім його заганяють в шахту без права поновлення на навчанні. Заганяють в шахту, і в шахті він читає поезію, поезію Вінграновського. Тобто живе своїм життям, ні на секунду не поступаючись тому, що від нього вимагає природа. І це його гідність, і коли я читаю його тексти, я розумію, що вона прозирає там через, через його життя. І таких випадків, знаєте, не тільки в літературі, але відповідно і в інших видах мистецтва, їх є безліч. От я знову ж таки спробую нагадати вам, і про цей фільм згадує Мирослав Маринович в книжці «Всесвіт за колючим дротом». Він називається, цей фільм називається «Голод». Це про бійців ІРА, ірландської повстанчої армії, які, опинившись в ув'язненні, вимагають від адміністрації про те, що вони відмовляються носити зеківську робу. І вони вимагають від них, щоб вони їм віддали, значить, їхній домашній одяг, і в такий спосіб вони намагаються стверджувати, що вони не бандити, а вони політичні в'язні. І фільм дуже складний, і головний герой оголошує голодівку, це прецедент в історії загалом, в світовій історії. Головний герой оголошує голодівку, і в такий спосіб, що в голодівку входять по двоє людей кожного тижня. Якщо би хтось, наприклад, з них переламався, так, от не зміг це витримати, це дуже важко. Голодівка до смерті. Якщо би хтось переламався, то той інший би йшов далі, і люди помирали, цілий шерех смертей. І ось там є такий дивовижний епізод, мені здається, це такий рафінат цього фільму, квінтесенція. До цього чоловіка туди в табір приходить священник. І вони ведуть з ним розмову. І цей священник говорить цьому юнаку фактично. Він йому говорить: ти розумієш, що це є самогубство, і церква не вітає це все. І він відповідає: це ви кажете, що це самогубство, а я кажу, що це вбивство. І оцей момент переключення, він, це фундаментальна річ, це фундаментальна річ в плані відмови від себе. І в цьому, власне, і полягає гідність. Я можу зараз згадувати, і ви всі про це знаєте, це зовсім не нове, про те, що я буду говорити, про важковаговиків в голодівках, так, про Світличного, наприклад, який в такому віці чоловіка, так, як це сказати, коли він досягає розквіту сил, важив, уявіть собі, 42 кілограми. Його привозили на примусову реабілітацію до Києва, возили по Києву, показували, як тут усе добре, як усе добре, значить, і він не пішов на поступки, далі продовжував все те, що він робив. Я хотів би тут також згадати вам дивовижний роман «Спогад», який, напевно, ви також про нього знаєте, Василя Рубана «По той бік добра». Це є історія політв'язня, який відсидів в Казанській і, що важливо, в Дніпропетровському централі психологічного диспансеру. Це був центральне місце, де ламали найнепоступливіших дисидентів. От. І це все, в який спосіб це описано, як він показує, як люди опускаються від галоперидолу, як починає текти слина, як люди піднімають печиво з підлоги. Тобто от, і ти відчуваєш, яка зневага у самого автора в цьому стилі письма до цих людей, бо він витримав. Він витримав там дуже в складний спосіб, він ховав таблетки, у нього була дирка в зубі. І він, коли треба було випивати, значить, він її ховав, а потім санітару відкривав рот і прикривав язиком дирку, і, значить, ніби показував, що він її насправді випив, а там згодом її випльовував. І я знову ж таки хотів би вам
нагадати про дивовижний роман такої письменниці, яку ви також, напевно, знаєте, чули, Людмили Уліцької. Я читав в російському, українського варіанту немає, «Зелений шатер». І вона показує також про середовище дисидентів, але тільки в Росії. Дуже складні такі сторінки, і вона, власне, виводить, як люди, як людина – це дуже складний субстракт усього і природи, і метафізичного, і вона доводить до того, що все-таки були ті, які вистоювали, і, власне, вони поклали початок того, що відбувається, як я міркую, того, що відбувається тепер. І так повільно от цю розмову підводячи до певного мого от суто тут фіналу, мені видається, що, знаєте, ми дуже часто говоримо, от постмодерна література і постмодернізм – це як стильова епоха, в якій ми існуємо. Мені здається, що після 2014 року, після розстрілів на Майдані, коли люди наяву, так от, на свої власні очі побачили, як гусне кров, коли її багато, вона стає така драглиста, як холодець. Після того, мені здається, що почалися дуже активні і сильні сутінки постмодернізму, коли гра, як компонент художнього тексту, вона відсікається, і люди починають говорити голосом тієї воронки, з якої вони виходять. Тобто відбувається дуже сильне повернення до себе, до джерела, тоді, коли жарт починає ставати дуже виваженим. І тут я би хотів нагадати збірку, яка свого часу мене дуже сильно також вразила, це збірка «Менше стало Стьобу», говорячи іншими словами, «Менше стало Стьобу». І я би хотів нагадати збірку Бориса Гуменюка, людини, яка в Добробаті відбула в селі Піски, це наступний форпост, чи наступна лінія вогню після Донецького аеропорту. Ось. І він написав там, він написав після того побаченого, і безпосередньо там він написав збірку «Вірші з війни». І коли ти її читаєш, просто от коли ти... А це, знаєте, є таке поняття в літературознавстві «поезія факту». І от в Гуменюка дуже часто оця поезія факту, поезія того, що мімезис дуже такий, ну, скажімо так, відтворюючий, наслідувальний. Ось. І ця поезія факту, вона дуже тітклива, дуже різка. І я коли його читав, я дуже часто згадував книжку блискучого прозаїка Левона Хічуяна, який свої тексти писав також в Карабасі на внутрішній стороні портупеї військової хімічним олівцем. І я розумію, що написане так, воно не може бути неправдивим. І гідність Левона, вона просякає в цих текстах, і я теж дуже раджу цю книжку прочитати. Ну, це фактично такі от принагідні розмислювання про те, про що ми зібрались тут поговорити. Якщо є в когось якісь питання, міркування, я не думаю, що я конче маю відповідати на них, а ви самі поговоріть. Тобто я такий, я можу сісти на той бік. Так. Дякую, Богдане, ще поки що тут посидь. Ти твердо аргументував мою тезу вступну про те, що це критик, який ще читає книжки. Ми в цьому мали змогу переконатися. Але попри те, я все-таки відчув себе не в бібліотеці, а в саду. Ми так тут в саду зібралися, згадуючи про Платонівську академію. І Богдан багато говорив про зв'язок поняття гідності з поняттям довіри, довіри до голосу. І я от дивився довкола себе, дивився в ці очі і бачив тут цю довіру, довіру до цього голосу. Але я так відчуваю, що ті, хто найдалі стоять, то найменше довіряють. Правда? Товариство, просимо ближче, тут є ще місця. Чи ви геть чи... Прошу. Тут і що найбільше, ти що найбільше. Отже, просимо, просимо, бо ми якось так маємо по-сімейному, по-домашньому зустрітися. Це ж дім Франка, правильно? І ідея наших зустрічей полягає в тому, що ми, щоб ми мали якомога менше бар'єрів, якомога менше пафосу, а більше по сутньої розмови. Просимо ближче. О, бачите, вже ліпше, вже почали більше довіряти. Богдан казав про те, переважно, я так слухав і міркував собі,
як досвід літератури виростає із досвіду життя. І коли говорити про гідність, то більшість тих прикладів, вони були прикладами позитивними. Прикладами, як гідність тексту виростає із гідності автора природно й органічно. І я знаю, що визрівають питання і репліки в дискусії, але я, узурпуючи право модератора, перше запитання, все-таки поставлю його. Богдане, а як щодо того, коли буває навпаки? Коли на рівні тексту гідність, гей, гідність, її там аж так багато, а на рівні автора біографічного, користуючи із термінології літературознавчої, не все аж так файно. І коли ти говорив наприкінці своєї бесіди про те, про той досвід 2014 року, досвід Революції Гідності і війни, мені здається, що, може, людей значною мірою сьогодні тут привела не тільки особа Богдана Пастуха, а оце відчуття розриву між деклараціями і практикою, між гідністю як гаслом і гідністю як щоденною життєвою практикою. Чи можемо почути твій коментар з того приводу? Я не знаю, чи я вам тут щось скажу такого, чого ви не знаєте. Я думаю, що тут почати потрібно, Богдане, напевно, з того, що насправді вся мова брехлива. Мова, вона в засновку своєму ніяк не пов'язана з речима. Не існує якоїсь матерії, якоїсь лінії, яка б з'єднує. Це не я кажу, це Фердінанд де Сосюр до мене сказав, про це написано безліч і безліч і безліч. Тобто мова – це такий організм, який існує як практика суто в такій певній домовленості. Ми домовляємося, що ось це є це, ми домовляємося, що ось стіл є ось те, що тут стоїть перед нами, що лава – це ось це. І тому в цьому плані, оскільки немає цієї пов'язаності, немає достеменної істинності названого і то, чим його називають, так, то, відповідно, мова – це чи не найбільш придатна структура адаптуватись до того, що можна називати іншим словом те, що ним не є. Тобто іншою мовою обманювати. Я думаю, що ці практики і обману, так, а тим паче, якщо ми говоримо зараз про певні ідеологічні практики, так, те, що існує в політиці, про літературу я, можливо, ще скажу, те, що існує в політиці, ну, мені здається, нікому не потрібно розкривати, що політика, вона, в принципі, ну, заснована на певній неправді, на певних обіцянках, які ніколи не виконуються, і ми це бачимо повсякчасно і завжди. Що стосується літератури, цьому також є безліч прикладів. Я, наприклад, одним з таких, щоб не вдаватися до сучасного письма, так, то таким прикладом я можу назвати епоху соцреалізму, коли ми бачимо не тільки на рівні, дуже важливо, не тільки на рівні образу, не тільки на рівні сюжетно-композиційної структури, яка введена в певний дискурс політичний, обов'язково введена в політичний. Я нагадаю, наприклад, таке явище в поезії, як паровозики, яким, в принципі, не можна було довіряти. Якщо збірка виходила, вона мала мати на першій, наприклад, на п'ятій, на дев'ятій сторінці три паровозики, і тоді цими паровозиками збірка протягувалася через редактуру, через видавництво і виходила в світ. Зрозуміло, що довіри до цієї поезії існувати не може. І тут, ви знаєте, є таке поняття філологічна інтуїція. І от, опираючись на кожного з осіб, на хто читає, він мусить опиратись насамперед на свою інтуїцію. Віриш чи не віриш? І тут це тема дуже широка, Богдане. Я не можу її... Я думаю, що час її розширити ще більше і запросити до слова красне товариство. Хто хотів би взяти участь у розмові, одразу скажу. Колеги, оскільки в нас ведеться запис, то просимо говорити до мікрофона, і навіть найбільш популярних і резонансних осіб просимо представити, щоб добре було робити потім розшифрування. Добре? Будь ласка. Прошу. Хвилиночку, можна мікрофон? Я тут іду. Що таке паровозики? Питає Ігор Чорновол. Паровозики – це вірш в поетичній збірці, в якому пропрацьована тема
певного кивання, прославляння або возвеличення партії. Партії Леніна, осіб, які існують в політичному іконостасі. Політичному іконостасі, так. Паровозик мусив витягнути за собою всі решта вагончиків просто. Так, інакше збірка не проходила. Які дуже часто, Ігоре, слід сказати, Богдан, даруй, які дуже часто, наприклад, в тій самій збірці, і це найбільша скруха, коли ти читаєш ці збірки, які дуже часто, порівняно з цими паровозиками, тексти були дуже сильні. І ти розумієш, який перелом відбувався в автора, коли він це писав. Він має талант, і ти бачиш, що він має талант, але це зусилля, це насилля над собою, і по цих, знаєте, по цих текстах можна писати історію внутрішніх людських надламів, я би так сказав. І мені здається, знаєте, ми от в, я думаю, що літературознавство ще підійде до цієї теми дуже чітко з певним літературознавчим інструментарієм, і це все буде осмислене. Показати, як ламається людина, як її вигибає внутрішній світ. От я думаю, що це ще все попереду. Олег Дудич, бібліотекар УКУ. Мені цікаво, от конвенціональність мови ви заторкнули, і я як філолога вас хочу спитати щодо співвідношення з конвенційністю взагалі людського існування в сенсі якогось такого стояння перед Богом. Тобто ми постійно десь занурені в цю трансцендентність власної істоти, і вона десь відображена теж в текстах, в літературі. І я як літературознавця вас хотів запитатися про той зв'язок, чи можливо до нього посилатися, говорячи, зокрема, про гідність в літературі, про гідність людини. Це також питання доволі широке. Я слово «конвенційність» жив в тому значенні, що мова, ми домовляємося, існує певна конвенція, що оцей предмет ми називаємо таким словом, оцей предмет ми називаємо словом іншим. Зрозуміло, що в стоянні людини перед Богом, в мисленні Бога в собі, ми не можемо виходити поза межі мови. Людина може мислити виключно в рамках мови. Поза мовою вона цього зробити не може. Мова – це клітка в голові людини. Клітка, в якій вона живе. Ми поза її межі вийти не можемо ніяк. І зрозуміло, тільки мова, якщо ми говоримо про певне не переживання екстазу, так, релігійного, а от суто промислення Бога в собі, зрозуміло, що це може відбуватися виключно в рамках мови і в залежності від того, як ви мислите про себе, про свою включеність в божественну сутність, зрозуміло, що це відбувається мовою, відбувається тією мовою, якою говорять люди, і ви самі виставляєте там, яка ця гідність ваша є. Гідність – це поняття дуже релятивне насправді. Бо в епоху модерного релятивізму, так, цей релятивізм тільки вийшов на певний план, але він існував завжди. Тобто моя мораль може абсолютно відрізнятися від вашої. Я не конкретно про вас зараз говорю. Ми можемо говорити про поняття чесності. В цьому випадку вона у вас така, а в цьому випадку вона у вас інша. І у нас може абсолютно не співпадати погляди на чесність, на гідність, на якісь інші такі моменти, скажімо так, такого порядку етичного. Бо людина – це глибока, розглиблена структура своїми світоглядами, своїми уявленнями, і може бути абсолютна недоступність спільних точок дотиків з того чи того поняття. Ну, я маю на увазі, коли мова йде про правду, чесність, гідність, справедливість і так далі, і так далі. І ми, в принципі, про це бачимо. Я такий приклад вам наведу. От дивіться, дуже багато людей відбуло досвід Майдану. Так? Дуже багато людей. Вони повернулись назад з Києва і чинять так, що їхні погляди на гідність, чесність, мораль і справедливість дуже часто не співпадають. А практика, тобто потрапляння в один простір, в простір свободи, в простір духу, так, от те, що відбувалось на Майдані, вона була одна. Але коли вони повернулись, точок дотику немає, не існує.
Було питання, десь так стояло, чи існує вихід в теорії літературознавства про необхідність оцих трансцендентних віг для взагалі людського існування. Тобто, ну, як теорема Геделя про неповність і так далі. Чи є якісь такі, ну, вони, очевидно, не мейнстримові, але автори, які наголошують ці речі, що людина повинна завжди себе вставляти в релігійне русло для самоусвідомлення суспільного десь. Ну, от така, я речі... Ну, звичайно, що є, абсолютно є. Тобто досвід, наприклад, есеїстики, літературознавчої есеїстики того ж самого Євгена Свірстука, це от вам, будь ласка, моральний імператив, Бог над тобою, і ти мислиш так, якби справедливість існує, хоч ти і бачиш, що довкола її немає, але твоя поведінка, акумульована духом божественного, тримає тебе тут. От є таке поняття, знаєте, ми дуже часто говоримо про зміну поколінь. Зміна поколінь. От ми десь, я пригадую ці теми старших людей, які часто про це говорили і зараз дуже часто говорять про те, що от зараз ми покоління, значить, радянське, але прийдуть зараз наступні покоління, і вони все поміняють, тому що вони не радянські. І я теж вірив в цю тезу. Я також вірив, і я відчував, що, очевидно, так і буде. Але тепер, з погляду себе, ось тепер, оглядаючись назад, я думаю, що поняття покоління – це видумка позитивізму. І в літературознавстві також. Не існує поколінь. Існує покоління, яке не пройде, яке відчуває, що на нього падає весь стовп відповідальності, весь світ лежить на тобі, і ти можеш виключно діяти з тому, як ти відчуваєш цей світ. Не існує поколінь, тому що, я вам такий приклад наведу, що є випадки, коли я бачу своїх сверстників або людей молодшого покоління, і їхні мислення, як для мене, я тільки про себе, як для мене, їхні мислення, їхній спосіб поведінки, він включений в поведінку людей, які зараз мають, ну, там, 70 років, 80. І я знаю людей з такого віку, 70-літніх, 80-літніх, які мислять, як я або як молодь. Тобто поняття покоління – це дуже умовна річ, нічого не розбито. І я думаю, що я все ж таки вірю в те, що літературознавство українське насамперед, воно ще підведе цю тему, що літературу будуть вивчати не через епохи. Дякую. Прошу. Валерій Корнічук, науковий керівник кандидатської дисертації Богдана Тихолоза, який, за словами мого шефа, є моєю найбільшою життєвою помилкою. Так ось питання десь приблизно в такому ракурсі. Є слово «гідність», але чомусь немає слова «негідність». Зате немає гідників, проте є негідники. Парадокс такий, так? У повісті Панаса Мирного «Лихі люди», або інша назва її «Товариші», там чотири персонажі, які вважались колись товаришами. Це Попенко, Шестірний, це Жук і Телепень, головний герой. Двоє з них, скажімо, Шестірний і Попенко, вважають лихими людьми Телепня і Жука. У свою чергу, чи своєю чергою, і Телепень, і Жук, для Телепня і Жука лихими людьми є насамперед ревниві охоронці тодішнього царського режиму Попенко і Шестірний. Так? Далі ще такий, чи то історичний факт, чи то легенда. Під час перші місяці війни в полон потрапив син Сталіна Яків Джугашвілі. І коли через деякий час в полон потрапив фельдмаршал Павлюс, то дружина Павлюса запропонувала начебто обміняти свого чоловіка на сина вождя. І Сталін відмовився це зробити, сказавши, що я солдата на фельдмаршала не поміняю. Отже, чи проявляють негідники свою гідність? Тому що, скажімо, так звана агресивна більшість вважає
себе достойниками, вважає, що вони ведуть себе з гідністю в цей час, коли менша кількість людей, на їхню думку, є негідниками, а та менша кількість людей вважає навпаки. Так ось, де межа отої гідності і негідності? Дякую, Валерію Семеновичу. Це таке філологічне питання. І філософське теж також. Я думаю, що ви не потребуєте на нього відповіді, оскільки воно є певним чином риторичне. Фактично, ви тут проговорили певну тезу, яка вас хвилює. Єдине, що я міг би додати до того, що ви сказали, в своїй роботі Мераб Мамардашвілі, в «Естетиці судження», він сказав про те, що поняття істинності, істини, воно завжди переключається. В один момент це істинно, а в другий момент це не істинно. І отут оцей момент зміни бінарних опозицій, про які ви говорите, гідність, негідність, тут так, а от тут так. І це, власне, це парадокс людського існування. Ми можемо говорити про правду, гідність, справедливість лише в конкретний момент, конкретно сплетені обставини, в конкретну конфігурацію певної ситуації. Вона не може бути істинною постійно. Тобто це момент цього переходу постійної ігри людського життя, внутрішньої гри. Дякую. Там запитання було, будь ласка. Мене звати Андрій Кісь. Богдан, я хотів спитатися про конформізм митця, про конформізм талановитих митців. В епоху совєтську, епоху постсовєтську, ну, наприклад, в літературі там Павличко Єворівський, в братворчому мистецтві, наприклад, там є такий художник Гайдамака, котрий зробив музей Леніна і музей Голодомору, чи там, наприклад, Ярослав Мотика, котрий зробив пам'ятник освободітелям і багато монументів незалежності. Що спонукає бути конформістами зараз? Тобто, ну, в совєтську епоху зрозуміло, там куля, гроші. А що зараз і як це може суміститися в талановитому митцеві? Дякую, Андрій. Це питання, яке є таким мейнстрімним питанням і станом на тепер також. Мені видається про випадки Івана Драча, Дмитра Павличка. Тут говорити не доводиться, люди і так про це усе знають. І я, знаєте, у Василя Рубана в цій книзі «Поза межами добра» є такий вислів. Можна було би, якщо би, що заважає людині робити вибір, бо можна їсти ковбасу з маслом, а можна їсти як усі. Тобто він говорить про те, що це вже не 20-ті роки, нікого не розстрілюють, нікого не вішають, нікого не вивозять, так? Що це момент суто внутрішнього. Я думаю, що знову ж таки і станом на тепер, так, от ті речі, які ти тут привів як ілюстрацію, це дуже індивідуально. Це дуже індивідуально. Але, знову ж таки, і в той чи той спосіб ми так чи так маємо говорити тут про гідність. Скільки було знищено талантів, є стаття, блискуча студія Стуса про Павла Тичину, так, де він ці моменти всі осмислив, він це все показав. Фактично це видирання язика з поета, тоді, коли він починає адаптувати свою мову, свою мову насамперед, так, до певних зразків, до певних кліше, так, які заспокоюють радянський істеблішмент, він наш. Вони видирають йому язик. Видирають язик, так, як це здається на похоронах у Володимира Підпалого про видерті язики солов'їв, говорив Іван Драч. І потім сам собі вирвав цього язика. От це цей приклад. Дякую. Богдане, у мене питання такого характеру. Ну, я так зрозумів, і продовжуючи те, що Валерій говорив, чи можуть негідники робити гідні речі? Або чи можуть негідники в окремих випадках проявляти гідність? Бо я знаю, що таке є.
і як їх тоді трактувати? Це перше питання. І друге питання. Ви досліджували Винниченка і добре знаєте чесність з собою. Його чесність з собою і гідність письменника. Дякую, Михайло Івановичу. Чи можуть негідники робити гідні речі? Це я, продовжуючи відповідь, так як я відповідав і Валерію Семеновичу, що таке гідність? Це в кожному конкретному випадку. От гідність – це тоді, коли Бог звертається до людини і каже, якщо ти віриш в мене, ти маєш покласти свою дитину. І от він заносить ніж, оце є гідність. Оце і гідність, яка долучає його до духу. От в такий випадок. Можна говорити, Іро, але це ж такі дуже тонкі лінії. Дуже тонкі лінії. І, Михайло Іванович, це знову ж таки дуже суб'єктивний момент, де ці лінії. Для кожного ці лінії виставляються в силу його уявлень. Можна піти. Я думаю, що були люди, які говорили Валентинові Морозу, що ти фанатик. Я думаю, вони були. І що стосується Володимира Винниченка, чесності з собою, я думаю, що я свідомо не включив Винниченка в сьогоднішню розмову, але ви мене все-таки на це вивели. Я свідомо не включив, тому що цю проблему, яку поставив Винниченко в художній творчості, чесність з собою, яка стала такою лінією, яка протинає всі композиції його текстів, як в драматургії, так і в малій прозі, як в романістиці, так і в публіцистиці також. Як на мене, це є художня провокація. Художня провокація. І вона має дуже маленьку дотичність до того, про що ми зараз говоримо. Це художня провокація, це гра вільної уяви, яка мало дотикається до реального життя. Це текст, який... Мистецтво для мистецтва, він існує сам в собі, тому тут складно виводити, аплікувати його на реальну дійсність. Тут хочу трошки так продовжити то, що Михайло Гнатюк там продовжує, що тут давно крутиться на язиці, але я не хотів говорити, але я хочу покритикувати Богдана за те, що він вибирає якісь такі ситуації крайні, там, пов'язані з темою гідність і смерть, там вирвані язики, кров, яка перетворилась в холодець. Ну, я розумію, але такі метафори вже надто такі, скажімо, пов'язані з якимось цвинтаром. От, я можу сказати, як я. Я можу, як історик, я можу вам розказати такі речі, які не є зараз з літератури, які були реальні речі, і від яких йдуть мурашки, дійсно, по тому, хто прожив там вже довго, десь щось там бачив і теж, може, десь там був. От. Але я не думаю, що, може, це так не варто. Це так дуже так сприймати, так буквально, і там пролита кров, там, і так далі. Я вам скажу, що для мене є таким образом, коли йде розмова про такі речі, як гідність, що для мене відразу приходить в голову. Це не є літературо, це кіно, це Чарлі Чаплін. От згадайте, це маленька людина, яка позбавлена гідності. Але яка намагається весь час цю гідність, ну, принаймні, показати оточенню, що він є гідна людина, він ходить, він кумедно вбраний, так, він, але він фрак має, і має метелик, і біла це і сорочка, і врешті це йому вдається. Ці фільми мають добрий кінець, оптимістичний, тобто, може, а я до чого веду? Я думаю, знаєте, то, що я тут вважаю, наприклад, що революція гідність – це дуже гарно. Але це свідчить, оцей придомок, помаранчева гідності на граніті, це значить те, що це революції неповноцінні. Революція або є,
І нема, не може бути якась помаранчева і так далі. Вона або є, або її нема. А то, що придумають, навіть це гарно, я абсолютно розумію. Я це не раз говорив на Фейсбуку і, як правило, аудиторія погоджувала. Тобто це якась, може, побут, от, наприклад, там, їдеш в маршрутці, хтось на тебе накинувся, або ти з кимось полаявся. От то комусь це подобається. А ти потім думаєш, а іноді ти стараєшся і дуже вагаєшся, щоб брати правильне рішення. І дуже думаєш над цим. А коли ти обираєш, і тобі здається, що воно правильне, гідне, тобі в очі кажуть, що ти не гідник. Розумієте, це насправді речі, правильно ви кажете, що велятивні. А я до чого веду, що це насправді питання гідності, негідності, може не варто то так закручувати. Це питання фактично повсякденності. Кожен з нас буває в такій ситуації. І я не думаю, що кожен може тут сказати, що він є святий, і що він не помилявся в житті, і що він чинив негідно до того, що каже пан Михайло. От. Може якось то так легше треба сприймати? Прошу коментувати. Я, Ігор, відповім, тут є, ось тут є Богдан Тихолос, так? І я колись дивився передачу, називається «Історична правда» з Вахтангом Кіпіані, і мова йшла про Олену Телігу. Я пригадую, там Богдан умовив дуже, мене дуже вразила ця теза тоді, от при перегляді цієї передачі. Мене дуже вразила теза про побутовий героїзм. От це те, про що зараз говорите ви. Побутовий героїзм. Це не тоді, коли, знаєте, ти з прапором вискакуєш на дзот, ну, щось такі моменти. А це кожноденна, рутинна, абсолютно включена і в побутовий ту таку мішанку. Ти занурений, дуже складно з цього всього видертись і утримувати поняття справедливості, чесності, гідності в цьому випадку значно складніше. Я тут з вами згоден. Я з вами згоден, як разом з тим, що я згоден і про Чарлі Чапліна, але я не говорив би про всю його творчість, а говорив би про нього раннього, «Вогні вечірнього міста», де головний герой закохується в продавщицю квітів, він боїться їй про це сказати, вона сліпа. І він, значить, він робить багато різних речей, аби добути кошти, гроші на операцію на її на очах. Потрапляє в тюрму, але дістає кошти, віддає її, потрапляє в тюрму, їй роблять операцію, вона починає бачити, і він виходить з буцегарні, абсолютно обдертий цей фрак, пом'ятий, вим'ятий, як щойно вийшов. І він не говорить їй це, він дивиться на неї, і вона дивиться на нього, як на, ну, як на людину, так от, як вони називаються, безхатченка, так? І він не говорить, і ось тут теж щось є в цьому, знаєте, теж щось тут. Цьому є. Я не можу його умовити зараз чітко, але якась є тут енергія мовчання між ними двома. Я собі пригадала стару історію про те, що люди в сучасності, гортаючи альбоми старих фотографій, відчувають себе мудрішими, тому що вони знають, чим все закінчилося. І от я думаю, що коли ми говоримо про гідність інших, особливо тих, хто вже не з нами, ми теж є в ситуації тих людей, що гортають альбоми старих фотографій. Але ми забуваємо, що хтось гортатиме наші альбоми. І в цьому, напевно, така дуже і, може, електронні альбоми, так? І в цьому теж такий своїстий парадокс, бо мені здається, що коли ми переносимо це питання в площину людей, скажімо, академічного середовища, освітян, людей, навіть назвемо їх мислителів, філософів, все стає ще на порядок складніше, тому що вони теж мислять так добре, що вони, на щастя, додумують свої думки до кінця. І це значить, що вже в сучасності вони, в принципі, знають, чим, ну, варіанти, так, чим все може закінчитися. І цей їхній вибір тоді є дуже складний. Бо, припустимо, хтось може, ми називали сьогодні 3 чи 4 рази слово «революція». Революція також пов'язана з тим, що вона руйнує. І не завжди вона доводить до чогось ліпшого. Згадаймо приклад, ну, зірцевої
французької революції. Вона закінчилася гільйотинами і вона закінчилася кривавим термідором. Так? І в цьому, я думаю, є якась особлива планида і особлива м'якість українській революції до цього часу, до останнього часу, аж до такого не доходили. І я думаю, що нас сюди сьогодні привела перефразована фраза Сковороди «Що то за гідність? Добро в ній какоє?» І я чомусь собі теж весь час, поки говорив Богдан, думала про ці дві скрайності. Ми уявляємо собі правду, а напроти неї брехню. Ми уявляємо собі гідність, а напроти неї негідність. Але в тому живому житті, яке ми живемо, завжди є 50 і більше відтінків напівправди, неповної брехні, часткової сказаної, частково змовчаної і так далі. Так? І ми завжди є в цій ситуації, будь тут мудрим, не завжди ми з цієї ситуації мудрими виходимо. І мені важливо також подумати зараз, що є часи більшої свободи, коли гідність людська наче розлита в повітрі, на неї можна не зважати, вона там просто є. І коли приходить ситуація репресій або тоталітарного, авторитарного керування, тоді ця гідність повинна бути знищена, притлумлена, бо вона є і з нею треба розправитися. І, наприклад, Сталінові для того, щоб знищити гідність людей, якими він керував, треба було дуже багато докласти зусиль. Так? І тут був згаданий Хвильовий, але тут не були згадані ті, які не могли ні зректися, ні покаятися, але мусили стати жертвами. І я завжди думаю про те, що Хвильовому було легше, ніж селянам, які вмирали з голоду, і ніж, скажімо, Курбасові і Кулішеві там під Сандармохом. Але вони дотрималися, багато з них дотрималися, так? До своєї гідної смерті. І говорячи про напівправду, чверть брехню і так далі, я чомусь хочу сьогодні ще обстояти постмодерних філософів. Тому що я хотіла просто нагадати, що, власне, про пошуки правди і навіть про цей релігійний аспект, метафізичний аспект, про який тут сьогодні питали, писав, наприклад, пізній Деріда і писав пізній Поль Рікер, який намагався уявити оту діалогічну ситуацію, в якій хай не остаточна правда, але може бути досягнута. І тому, хоч ми дуже багато знаємо зараз, і ми дуже багато розуміємо, ми також повинні собі нагадувати, що хоча в мистецтві остаточної правди, остаточної істини, мабуть, не існує, в живому людському побутовому житті ми про цю правду мусимо якось домовлятися між собою. І є, наприклад, незаперечні факти. І замах на правду є також замахом на демократію. Тому що якщо правди не існує, тоді не існує всіх тих механізмів, які можуть відділити праведне від неправедного і які можуть привести, наприклад, до кращого суспільного договору або до кращого кандидата на голосуванні або що. І коли ми повертаємося до цього, то ми мусимо також уявити себе дуже релятивними, які разом зі світом рухаються в якомусь напрямі, які багато разів змінюються. І хоча сьогодні говорили про те, що поколінь не існує, я собі цю річ спробую також піддати сумніву, тому що мені здається, що покоління існують, просто не кожне десятиліття чи не кожних 25 років народжується покоління. І є, мабуть, такий якийсь спільний пережитий досвід, який робить людей цим поколінням. І з одного боку їх гартує, але з іншого боку якимось чином їх, можливо, також і наражає на наступні небезпеки. І я хочу згадати таку річ. Я чула про це не раз, і останній раз кілька років тому від Миколи Миколаєвича Ільницького, як заходило в літературу і пізніше в політику покоління шістдесятників. Дуже важливо було, що не всі люди розстріляного відродження насправді були розстріляні. І хоча вони були великою мірою зібгані системою. І хоча вони самі себе, мабуть, уже до кінця не поважали, але, наприклад, Рильський, наприклад, Бажан і, наприклад, Тичина встали на захист тих зовсім молодих людей, які тоді дебютували в літературі, сказавши такі речі, що нам зламали хребет, але їм не дамо.
і те, що вони собою хоча б частково прикрили цих молодих в кінці 50-х, на початку 60-х, дало їм оцей часовий зазор, коли вони змогли сформуватися, назватися і ідентифікуватися як покоління. І ми знаємо, що в українській культурі нема, на жаль, покоління сімдесятників, так, чи постшістдесятників. Вони могли себе потім шукати по одному, але такого масивного покоління не було. А тим більше не було покоління 40-х або 50-х років. Та, хоча Ліна Костенко дебютувала в 50-х і ще дехто, але вони вже були зачислені до тої когорти шістдесятників. І зараз я скажу дуже крамольну річ, але прошу мене ще дослухати, потім вже прокоментувати. Це недавно обертається в моїй голові. Покоління шістдесятників – це не лише дисиденти, комсомольці і не зовсім, які потім пішли в одказ від системи. А що якщо покоління шістдесятників – це також комсомольці, які пішли потім в партійну діяльність, і навіть декотрі з них стали секретарями обкомів, міськомів, а потім і, можливо, цілих великих країн, як, наприклад, Леонід Кравчук, ідеологічним секретарем. Що я маю на увазі? Що, незважаючи на те, що вони боролися з цими дисидентами, незважаючи на те, що вони їх крошили, вони від них також щось отримували. І вони отримували якийсь досвід, і я не кажу, що це був для них приклад, але це щось змінювало в їхньому світогляді. І хай вони навіть дозволили при розпаді Радянського Союзу розпастися йому так, як їм було вигідно, так, бо вони, очевидно, скористалися моментом, як тодішня еліта. Але сам факт, мені здається, варто подумати про те, що Кравчук також шістдесятник. І то, що він зробив на початку української незалежності, може йому як найбільший бонус не зарахуватися. Хоча він пішов на перевибори, і він хотів свою легітимність демократично підтвердити, і тоді не підтвердив, і так прийшов Кучма до влади. Але мені здається, в тому, як, наприклад, Кравчук пробував розрулювати ситуацію на Майдані 2013 року, і вже в досить поважному віці так ще намагався бути політично активним, це теж щось говорить про його формацію в тій когорті, в якій він відійшов від того, що можна вважати гідним, але потім не раз пробував туди повернутися. І, припустимо, деякі інші секретарі пустили танки на своїх людей. І це зробив навіть Шеварнадзе. Але цього не зробив Кравчук. Я хотіла би, щоб ми цю всю історію сьогодні бачили складною і бачили в усьому динамізмі. Щоб ми пам'ятали, що савли стають павлами. І на сам кінець я хочу сказати те, про що я думаю кілька останніх днів. Що в Римській імперії, яка, очевидно, не була демократичною, зародилося так зване римське право, яке було дуже важливим базисом для майбутніх європейських країн і для їхніх юридичних систем досі. Є. Але в дуже добре виписаному римському праві була функція направляти несправедливості права. Ну, в них, звичайно, цю функцію сповняв Цезар. Але я думаю, що в демократичних суспільствах цю функцію сповняє громада. І тому, власне, такі речі, як репутація, пов'язані з гідністю. І це те, чого не можна заробити, не можна купити, так, або заробити нечесним шляхом. Це щось, що доводиться підтверджувати своїм життям. І в цьому відношенні, напевно, оце от складне питання про літературу і життя, воно набуває отої глибини і густини, що ми до цього зараз повертаємося. Тільки підтвердивши своїм життям свої тексти, літератори дійсно набувають важливості. А постмодерністи мали інший інструмент боротьби з напівправдою, на чверть брехнею і так далі. Так? Просто цей інструмент в якийсь момент історичний стає більше непридатним. Я не знаю, чи це не є запитання, це є міркування, я не знаю, чи потрібно Дякую. Відповідати. Товариство, чи є ще запитання або міркування? Прошу, Михайле. Михайло Кобрин, заступник директора музею Івана Франка. Ну, після пані Ірини дуже важко виступати, після таких гарних слів добрати. Ну, на початок хочу сказати, що є Франка такий вислів, який ми згадуємо останнім часом дуже часто. Кажеш, де нам взяти Богдана? І в нас останнім часом дуже щастить на Богданів, тобто в нас там як і в Нагоєвичах, так і тут, ви бачите, тобто і кожен з Богданів є дуже достойною особою. І хотів два моменти спитатися і певні якісь свої міркування сказати.
Перше, це момент, який не такий не дуже сам багато думав, це є момент самогубства, який згадувався. Згадувався хвильовий, згадували самогубство. І в плані от християнської моралі, християнської етики, яка також згадувалася, і цей гарний приклад з фільму, про де йшлося про терористів з Ірландії. А отже, з одної сторони, бійців. З одної сторони, звичайно, є такий імператив, є заповідь «не вбий». І самогубство – це, відповідно, ти порушуєш заповідь. З іншої сторони, в Євангелії є дуже гарні слова, що найбільше, що може зробити людина – це віддати життя за своїх друзів, за своїх близьких. Тобто і тут один момент, і воно завжди, от є такі, завжди дискусія внутрішня. От, наприклад, хвильовий. Чи це слабинку він дав, чи він навпаки зробив сильний хід? Тобто, з одної сторони, а він міг і по-іншому вибудувати своє життя. По-іншому, людина, яка робить самогубство, вона не дає шляху по-іншому розвинутись. А можливо, він би зробив ще щось, щоб ще більше утвердило його авторитет. Авторитет його текстів. Може, він би зробив, написав ще інший, кращий тексти, які би більше дали для майбутніх поколінь. І самогубство – це завжди таке переривання, тобто, яке не дає оцього розвитку. Другий момент. Ми говорили про шестидесятників, і тут дійсно були такі дуже приклади драстичні, дуже приклади такі явні, сильні приклади людей, які протистояли системі. А от в мене питання. Чи може людина, бо тут є така зовнішня опозиція системи. Є погана система, я йду до неї в опозицію, я їй протиставляюся, отримуючи свою гідність. А є інший момент, чи може людина бути в системі, зберігаючи гідність, і змінювати внутрішню систему? Чи систему внутрішню не можна змінити? Бо я думаю, що були от вже названі і інші представники, які були в системі, але які, наприклад, казали, що вони таким чином зберігають українську мову, вони таким чином, наприклад, українську мову пропагують, не дають її взагалі знищити. Там вони йшли на певні компроміси. І дуже гарна була думка, в принципі, в Богдана, що ми не можемо судити, не будучи в їхній ситуації і так далі. Тобто дуже гарно завжди говорити з прикладу старих фотографій. Дуже легко тоді її судити. Але чи може бути внутрішньо в системі і її змінювати? Оце такі от два питання. Дякую. Отже, перша тема самогубства. Є така книжка Моріса Бланшо «Простір літератури». Він там говорить про цю тему. І самогубство, знаєте, він каже про те, що це акт, який не спрямований для себе, а це спроба сказати. Тому що розмова про твоє про самогубство, воно буде тривати без тебе. Але це завжди говоріння, це спроба сказати дуже різко, але ти не говориш це собі, тебе вже немає. Так? Мене, знаєте, я коли був якось там в студентські роки, я любив якісь такі речі, мені потраплялися, коли люди блакитної крові, от аристократи, зокрема там, англійські, так, от вони програвали в карти всі маєтки, усе, так? І на останні гроші вони, значить, замовляли собі готель, купували пляшку шампанського, випивали його і дуельним пістолетом стріляли собі під підборіддя. І мені тоді здавалося блискуче. Але ми ж розуміємо, яка різниця цього самогубства від самогубства хвильового, так? Кидало великий рух на те, що його тексти сприймаються дуже, дуже різко. Що стосується оцих моментів, чи можна змінювати систему, перебуваючи всередині системи, я думаю, що... Я думаю, що в цьому випадку я мислю трохи різкіше, ніж пробувала сказати Іра. Я думаю, що неможливо. В своєму останньому романі «Слово за тобою Сталіне», 51-й рік написання, в 53-му Сталін помер, він говорить там про таке поняття, як терміти. Як люди, які перебувають в сталінській системі, не вірять її і розкладають всередину. Але ми побачимо, до чого це призвело. Я думаю, що постійні компроміси, вони також, ви змінюєте систему, а вона змінює вас. Розумієте, це така дуже гвинтовий рух.
де сила в центрі, а лопасті крутяться довкола. Знаєте, не буває такого, я ось тут закрився і міняю, але я залишаюсь таким, яким я є. І ви ж подивіться на ці речі, до чого це призвело. Я розумію, що, можливо, мені будуть опонувати тут, але творчість Олеся Гончара. Почитайте його щоденники. Тобто, і тепер подивимося, як ми сприймаємо, наприклад, його романи, так? Той же ж самий «Собор». Він зараз для сучасної молоді є радянським текстом. І я вважаю його радянським текстом. Тому що переключити козацьку вольність в лінію «ти настільки козак, настільки ти здобуваєш в металургії», ви розумієте різниця, як козацький дух перекладається в виробничу тематику? Чи це є проривом, чи це є зберіганням україністики, українськості в радянських текстах? Я думаю, ні. Я думаю, це просто розжижало людей. І зараз результат, ми його і далі пожинаємо, і далі. Це дуже складні речі, але я думаю, що ні. Дякую. Так, короткий коментар просить. Ой, перепрошую, Остапе, я не хотів. Ой, шановні колеги, то багато можна говорити, до речі, пане директоре, не дозволяйте людям топтати конвалії. Це причому у вас дуже багато. Так. Тут мала пісня, але ми її пропустимо. Ви знаєте, наша дискусія дуже цікава, але мені виглядає. Про що ми говоримо? Самогубство – великий гріх. Християнська релігія каже, це величезний гріх, який людина творить. Є інша справа, що коли в Криївках люди вкорочували собі життя, щоб не дістатися до тих, це не самогубство, це щось інше. Але я думаю, що Богдан, так як він це вміє, він сьогодні порушив дуже багато проблем, і ми бачимо, наскільки цей чоловік в сучасній літературі. Я продукт совєтської системи. Я так дивлюся, що, мабуть, людей мого віку небагато тут є. І я вам скажу, я коли собі тепер думаю про своє життя, то кажу таке. Кожної людини є чорне і біле. І кожна людина може проявити і гидкі риси, і може проявити риси шляхетності, гідності і так далі. Від чого то залежить? Може бути навіть від якогось моменту. Якийсь момент у житті людини пройшов, і він каже: «Баста, більше я на компроміси з совістю не піду». І я думаю, що це художня література намагалася, в тому числі Винниченко, ми би тут могли говорити дуже багато. От зачепили за тих так званих письменників радянських, там Павличко, там, значить, Драч і інші, інші. А я собі думаю, а як кожен з нас міг би проявити себе у той час. З одного боку, він хоче щось робити, а з другого боку, він прекрасно розуміє, що йому не дали би і не дадуть. То тепер ці ура-патріоти, які кричать, мене найбільше вони дратують, бо вони на патріотизмі роблять собі кар'єру і намагаються всіх нас локшину на вуха вішати, але ми не такі наївні, ми трошки щось розуміємося і не можемо дати. Так от, Павличко чи хтось інший, я розумію, що треба було заявити про ті паровозики, про які ви говорили, так? Але, наприклад, писати, що в соборі Юра п'ють із Гітлером вино, панове, це вже явно, плюю на папу, то інше. Але тут, що п'ють, що Шептицький п'є із Гітлером вино, люди добрі, чекайте,
той, хто не знає, той прочитає, ну, якийсь, скажімо, з Дніпра чоловік приїхав і прочитав це, і каже, слухай, ну то видно так було, так? От. Отже, моральний вибір. Тепер гідність. Я не випадково поставив питання, чи можуть негідники робити іноді гідні речі, які говорять про гідність людини. Можуть. Але як їх оцінювати? Я не знаю, як їх оцінювати. Найліпше про це скаже час, найліпше про це скаже епоха певна. Але те, що питання порушено, дуже важливе, і я дякую колего Богдане за такі добрі, за таку добру настанову, що заставляє нас думати. І другий, Богдане, дякую, що під цими в тому платонівському саді ми можемо подискутувати і ми можемо причаститися до якогось доброго діла. Дякую. Так, дякую. І ще одне запитання, товариство. І закини в Платонівському саду не достигли овочі, мусимо підбивати підсумки. Дякую. Володимир, оскільки тут я так оцінюю академічне товариство, то я хочу задати просте, але таке доволі складне питання. Наскільки моральні якості людини, до яких я відношу гідність, залежить від її освіченості? Так, але пам'ятайте, що ви будете висловлювати думку, може, в спорі з Жан-Жаком Руссо. Це ви настрашили нашого прелегента. А ну ж, бо ризикне він посперечатися з Руссо, з самим Руссом. Я думаю, що не залежить. Не залежить. Я так коротко відповім, я думаю, що не залежить. Дякую. Шановне товариство, тут модно було сперечатися з Богданом. Я на сам кінець теж хочу трошки посперечатися. Ми наш цикл бесід назвали «Розмови про вічні цінності в епоху постправди». І фактично при кожній цій бесіді починаємо говорити багато про релятивність. І очевидячки, що так, що кого ми вважаємо гідним, а кого негідником, це справді вельми релятивно. Але чомусь мені здається, що кожен з нас так наодинці з собою має якийсь такий внутрішнє мірило, яке йому каже, отут я гідно вчинив, а тут я, хуліра, негідник. І, очевидно, кожен сам для себе має ці відповіді, хоча не конче комусь має їх казати. Але я маю глибоке відчуття, що те, що сьогодні відбувалося тут, при домі Франка, було гідно. І що ми гідні були цієї бесіди. І слухавши той рівень дискусії, який тут був, власне, я доходив висновку, що ми здатні бути гідними, якщо докладемо до цього, бодай, трошки зусиль. І якщо зберемо те красне товариство, яке сьогодні прийшло. Я, передусім, сердечно вдячний від організаторів сьогоднішньої події, всім тим, хто вшанував своєю присутністю нас, дім Франка. І нагадав нам про те, що Франко був гідний чоловік, насправді. І коли я шукав формулу, що таке гідність для Франка, то вона була самоочевидна і одразу спала мені нагадку, бо всі знають цей вірш. Не мовчи, коли гордо пишаючись, велегласно брехня гомонить. Так? І з іншого боку, говори, коли серце твоє підіймається нетерплячкою правди і добра. Ми відчуваємо, коли наше мовчання є негідним. Навіть коли нам ніхто не показує пальцем, що ми мовчимо тоді, коли пасує сказати. І ми так само ж відчуваємо, коли серце підіймається нетерплячкою правди і добра. І закінчити я хочу також франківським рядком, який, напевно, серед численних франкових рядків є моїм таким найбільш улюбленим, найулюбленішим рядком. Ті, що терплять, варт того, щоб страждали. Якщо ми терпимо наругу над власною гідністю, значить ми того варті. Якщо ми говоримо, якщо ми не мовчимо, якщо ми спілкуємося, міркуємо і робимо, бодай, мінімальні зусилля, аби цю гідність відстояти, аби ця гідність була для нас не категорією із філософського словника, а була отим щоденним побутовим героїзмом, про який нагадував сьогодні Богдан Пастух, ну то ми варті тої гідності. Дякуємо всім і запрошуємо продовжити бесіди у домі Франка при наступній оказії. Розмови про цінності не припиняються. Ми будемо інформувати про них наперед.
заздалегідь вдячні за вашу увагу. І дозвольте подякувати сердечно Богданові, який сьогодні цю тему взяв на свої міцні, насправді, плечі. Дякую, Богдане. Усім дякую, що прийшли. Я думаю, ми якось дійшли певної згоди, але я би хотів, щоб ми якраз не згоди дійшли, а дійшли до точок опозитивів. І ці опозитиви дали би рух мислення далі, так? Було позитив.